знаходимося на нашій східній базі, яка неподалік від лінії фронту. Наразі ми допомагаємо звідси нашим військовим, які знаходяться в Слов'янську, Краматорську, Покровську. Попереду осінній сезон, сезон холодів, і потрібно так само долучатися, так само збирати допомогу, так само допомагати нашим як цивільним, так і нашим чудовим бійцям. Якщо є можливість, ми завжди раді нашій співпраці. Разом ми переможемо швидше. Слава Україні!